Зірки такої величини, як шестиразовий чемпіон світу шотокан карате, володар сьомого дану Манаба Муракамі, не часто відвідують наше місто. Проте за сприяння Всеукраїнської обласної асоціації шотокан карате до SKIF, тренера Коростенського клубу «Скеля» Володимира Зеленова та ряду доброчинців, пан Муракамі з дводенним візитом приїхав до Коростеня. Перший день перебування Манабу Муракамі присвячений був ознайомленню з визначними місцями нашого міста. Для нього і його колег, зокрема президента Всеукраїнської асоціації карате Сергія Денисенка і представників приймаючої сторони, була проведена екскурсія центральним парком Коростеня, в рамках якої вони ознайомились з історичними фактами, що стосуються нашого міста, а також повір'ями та прикметами. Відвідали гості військово-історичний комплекс «Скеля», де ознайомились зі зразками зброї, засобів хімічного захисту та техніки минулого 20-го століття. Спробував пан Муракамі приміряти на себе й образ головнокомандуючого. З дружнім візитом завітав гість міста до міського голови Володимира Москаленка. За чашкою кави спілкувалися про дружні і ділові відносини між Коростенем і Японією, про розвиток спорту в місті тощо. Пан Муракамі відвідує Україну ще з 1993 року. Буває і в інших країнах світу, наголошуючи, що карате не слід вважати просто спортом, і філософія карате розповсюджується на все життя людини. Саме це він намагається донести до прибічників карате в усьому світі. Karate is not only sports. Karate is Budo. So never end. So always continue is most important. Здесь очень важно все время продолжать, не останавливаться. Even you are young, even you are old, doesn't matter. И не разница нет, по молодой или взрослый. Is most important. Очень важно постоянно совершенствовать. On the way you practice, then you can find something for your life. Karate makes your life better, I think. Если вы будете постоянно заниматься, то вы будете свою жизнь делать лучше. Міський голова Володимир Москаленко зазначив, що завдяки зусиллям окремих коростенців і всієї громади Коростень цілком заслуговує на те, аби відомі непересічні люди приїздили до нього. Ми зараз приїхали там по лінії карате, ну, ми на самом деле займаємо ведучі позиції в нашій державі. І тому того є ті медалі, які привозять і чемпіонату світу, і Європи, і України, там якісь регіональні першості, наші дітки, подивився, це просто вже іконостаси. Тобто це говорить про те, що серйозно цим займаються. А по-друге, це те, що ми хочемо, щоб заїжджали. Ну як можна виховати наших дітей, якщо нема гарного, солідного прикладу? І коли приїжджає такого рівня спортсмени, то зрозуміло, це їх підтягує і морально, і взагалі є на кого рівнятися. Фото на пам'ять про зустріч, і Манабу Муракамі вирушає відпочивати, адже на нього чекає насичена програма. Кілька семінарів, навчань, під час яких учасники семінару не лише відточуватимуть свою майстерність, а й шукатимуть власної відповіді, у чому суть карате. Про це ми розповімо в одному з наступних матеріалів.